Що, дорогі друзі, друзі, продовжуємо синхронно починаємо розмовляти. Це і не дарма ми перейшли до нашого столу, тому що, як ми обіцяли, сьогодні будемо робити новорічний підсвічник разом з нашою вже, можемо так сміло сказати, подругою Тетяною Курочкіною. Майже співведучою. Так, дійсно. Робимо сьогодні підсвічник, китаємо тебе Таню, дякуємо, що завітали. Здравствуйте. Що нам для так знадобиться? Саме обыкновенная банка. Это у нас будет рождественский подсвечник. Причем хочу заметить, что банка может быть по вашему усмотрению любого размера. Можно делать композиции из больших, меньших, то есть... Бутылек. Да, можно и в бутыльке. На 3 литра. Мешковина, декоративная ель голубая, орехи, мандарины, яблочки и бечевка. И, как всегда, наш верный помощник – клеевой пистолет. Він там тоже у нас же друг. Так, с чего начинаем? Начинаем мы с того, что нам нужно отмерить необходимое количество мешковины, которое мы обернем в нашу баночку. Каким чином мы отмеряем? Я так понимаю, не линейкой? Нет, конечно. Мы сначала его приклеим к ней, если наш пистолет уже, да, он нам позволяет. А потом мы срежем просто все то, что нам не нужно. Как просто. До речі, клей же, як я розумію, дуже гарячий, а ми його наносимо на скло. Да. Банка не лопне? Не нервуйся, буде добре. Термальна витримка дозволяє. Я вже експериментувала, можу з впевненістю сказати, що все буде отлично. Тобто ми, скажімо так, відміряємо вже відразу? Да. От ми її оборачуємо і приклеюємо вторую її частину. Мені ж цікаво подивитися, як же вона буде з наступного боку. Хорошенечко натягуємо. До рук не липне клей, коли? Липне. Ну, це такі временні неудобства. А не буде такого, що задивилася, ага, якийсь цікавий серіал, поклала руку, повертаєшся із баночкою? Звісно, якщо серіал засмотриш, все може бути таке. Нужно внимательно делать. Да. Тогда будешь ходить с баночкой. Такой же гарный аксессуар. Да. Будьте подруги с ним. Теперь мы отрезаем лишнее. Угу. С запасом трохи, да? А мы потом подклеим наш край, чтобы он держался прочнее. Все, это нам уже не понадобится. Це Вітю забирай собі на баночку. Так, є. Тут еще будут баночки на 3. Це зараз собі зроблю на планшеті цей новий чехол. Декор. Да, зараз. Мешковина, кстати, очень актуальна в этом году. Можна сказати, що це будеш в тренді, да. Не, крутий буде, модно. Стильно, модно, молодежно, як казалося в одному серіалі. А я оце, коли мені дідусь у дитинстві казав, що найкраща сукенька – це мішок, який перерізаний тут для ручок, тут для голови. Я не вірила, що це модний тренд. Вот, дедушка був прав. Бачиш, видів наперед. Дідусь – модельєр. Дедушка знав. От ми вже відрізаємо, у нас вирісовується. Як я розумію, у нас контур закриває баночку повністю. Да, да. Так, забираю окрайці. Ми підклеюємо наші края, як ми і хотіли, щоб він держався більш надіжно. Тому що він буде братися в ручки, щоб воно не мішало. І знизу так само. Да. Знизу так же само. Все акуратно робимо, тому що силикон гарячий. Можна опектись. Так. Ну і приклеїтись. Можна ще приклеїти з тильної сторони, щоб мішковина не ходила туди-обратно. Ага, щоб зафіксувати її, да. Да, просто по банці. Смотри, верхню і нижні края ми теж як-то фіксуємо? Ні, ми їх зафіксуємо пізніше бічовкою, я зараз покажу. Ага. Це такий модний безпорядок. Так. Да. Вот теперь как раз мы берем бечевку нашу и верхнюю часть мы будем затягивать. Так же самое мы ее приклеиваем. Ага, то есть спочатку наклеим? Немножко, да. Чтобы не взлетело. Так, ем. Теперь дивимося далі. А теперь? Идемо по кругу? Да. Делаем несколько витков. Ух ты, глянь, гарненько. Знаєш, от у мене якийсь синдром, от коли щось робиш, начебто й гарненько, але якось дивишся, не бачиш свої якісь, не знаю, там, щось не так. Коли люди інші роблять, здається, боже, як все геніально. Так, а коли сам намагаєшся зробити, десь та й вилазить якийсь бік. А я хочу сказати, потрібно просто брати і робити, а потім вже дивитися на кінечний результат, тому що поки ти не закінчиш, ти не удовлетворишся. Та іноді зробив вже і думаєш, боже, та якось. Ось таким образом ми зав'язали бічовочку. Зараз ми зробимо те ж саме знизу. Опять же, я кріпимо здесь. Так, тобто таке
фонтурование буде нашої банки. І це ще буде дополнительне фіксування. Угу. Щоб у нас не могло... До речі, а самі банки можна ж не тільки брати прозорі, можна і кольорові ж, так? Можна і цвітні, можна рифльовані якісь. Угу. І сам матеріал для обмотування також не обов'язково мішковина. Вона, кстати, хочу сказати, в асортименті зараз дуже різних цвітів, тому можна зробити не обов'язково її, ну, такого натурального, як ми вибрали цвіта. Але ми за натуральність. Да. Так, я в передочікуванні іще однієї частини, тому що... Ялиночки? Угу. Тобі також вона подобається, так? Ми зараз збираємо ненужні нам ниточки, які посутались, обрізаємо все. Я думаю, це жива. До речі, вона дуже м'яка. І про ялиночку. Танюш, а ти вже поставила в себе ялиночку вдома? Я її поставила, але ще не нарядила. Боже, сапожник без сапог, як завжди. Да, наша ёлочка, она очень похожа на натуральную, у неё специальное силиконовое покрытие, её можно гнуть, то есть её можно... Мы её сейчас будем... Придавать ей форму? Да, придавать ей форму и оборачивать вокруг баночки вот таким образом. Ух ты! Не, ну, конечно, если сильно постараться, можно и живую так обвинуть. Конечно, можно, она будет еще и запах давать во время нагревания, так как это у нас подсвечник. Но не рекомендую срезать голубую ель, которая занесена в Красную книгу в городе Николай. В других областях, в других городах, да, в других областях можно уехать, нарезать и приехать в Николаев. Либо ночью втихаря искать, ой, это не Николаевская, друзья, это не Николаевская. Ні, необхідно берегти природу, і наша Танюша, вона за натуральність, тому у нас ялиночка штучна. Я думаю, що вона нічим не хуже. Так. Я ж говорю, я і простої ти може набагато більше, тому що, що мені не подобається у ялинках, я завжди купую собі на Новий рік сосну, тому що ялинка, вона опадає, і ці голочки, боже, потім з ков... Так, по одній голочці дістаєш, вона десь там за плінтус, вона колиться. Так, поділилася всіма проблемами, наболілими. Кого? Нас сусід я спочатку обтряхував, а потім виносив. І все це збирав. Вон такий знайшов вихід із положення. Так, тут проблеми, то ще так. А фіксуємо, тобто основну, так? Так, от ми її зафіксували. Тепер ми приступаємо к украшенню. Наші мандаринки любимі. Мандаринки я також, як розумію, це, мабуть, тренд на новорічні свята. Ну, який ж Новий год без мандарин? Найголовніше, щоб ніхто вже не почав закусувати потім цим підсвічником. Родовато, мабуть. Ну, а я люблю сухофрукти. Ну, то буде жарісти. Я навіть в дитинстві робила сушечку і в чайочок так собі кидала. Тоді такий аромат. Так, бачимо. До речі, можна ж фруктам будь-яким, так і в будь-якій кількості. Зараз виглядає трохи як... Банан? А чому ні? Іскусними маленькими бананами. А, я думав, як його там... Обіз'яни. Угу, до речі, теж можна. Все добре, ти мавпочку? Також у нас невеличке яблучко є. Яблучко ми кріпимо на основання нашої ялочки. Угу. І одразу така краса. Також у нас є горішки. Вітя, він пропонував вже їх з'їсти ще до того, як... Та я вже накриваю, розумієте? Інна. Та я просто бачу, як Вітя їх до себе так поближче. Я мішковиною вже накрив, я вже прикрив. Ми їх все-таки забираємо. І будемо кріпити на нашу мандарінку. Ой, дивіться, мавпа. Боже, Вітя, яке ж воно голодне. Найголовніше, друзі, що у перерві я його нагодувала. Ой. Добре, хай люди думають, що це правда. Не буду нічого казати. Орешки ми в хаотичному порядку розклеїмо до баночки. Можна навіть зробити так, що на ялинці вони ростуть. Да. А шишечки маленькі також можна сюди прикріпити? Звісно. На самом деле, все, що прикріпити... Тільки зателефонуй спочатку до Тані, узнаю, які там які шишки можна брати. Можна шишки предварительно покрасити. Золотой, серебряный, они будут еще и блестеть. У меня одразу питание, чем можно пофарбовать шишки? Акриловая краска, которая продается в баллонах. Либо эмали для, да? Для определенного распыления, то есть чтобы равномерно шишки были окрашены. Либо по технике сухой кисть, тоже акрилом, то есть без применения воды. Все, наш подсвечник готов. После того, как вы поместите в него свечку, он будет выгодно подчеркивать вот эти все промежутки на мешковине. Боже, какая краса! Вот так выглядит наш подсвечник, дорогие друзья. С обычной банки. Можно сделать... Боже, тепер можна ще консервації тут робити буде взагалі гарно. Да. А до речі, на консервації теж можна робити.
Ідеї народжуються, да, вже поки. Можна зробити консервацію. Зверху накрити красивою тканю клеточкою. І одразу подаруночок. Начебто і баночка з огірками. А який шедевр подаруночок. Так, тільки ти, Інося, можеш огірки так припіднести, не мов би це подарунок за мільйон. Ну, ті, хто любить огірки, для них це подарунок. Ну, добре. Отож, дорогі друзі, дякуємо, звичайно, Танюше, тобі за те, що сьогодні завітала, показала такий майстер-клас з того, що можна зробити. Буквально як можна оздобити свою квартиру перед Новим роком. Ви можете украсити подоконники, новогодній стол, рождественський стол. Такими композиціями. Ну, я думаю, що це не остання композиція, яку ми робимо в студії. Дякуємо, Тетяні.